Піддержували, які працювали зі мною, і пересказати, що я на даний час звільнилась. Хочу вам представити нового директора, який буде з вами працювати. Всі питання, які є у вас, буде рішати. Те, що входило все в тарифи, все було зроблено. А що входило в тарифи? Тарифи входило. А директор хто? А директор? А директор? Директора я не знаю. Хто там роботи? Включи цирк. Що я вам що дуже розвідчаю? Ну чи ви тоді прийшли сюди? Вам надо справки чи вопроси? Ви зібрання зібрали. Ви зібрали зібрання, розказуйте. Ви об'явлення порушили, кажіть, що ви? Ви зібрали зібрання. Кому казати, ви орете? Чого орете? Та мовчи! Тишина, я не чую. Подождіть, слухаємо. Подождіть, слухаємо. Зібрання по поводу підготовки до зимового періоду. Батареї пообрізувані. Так є документи, вже документи. Все здавалось, все относилось, і приспрашивалось. І все просилось. Вона быстренько, быстро убежала. У неї все. А що, до мене написано? Ми кажемо, ці інші, як зажити. Усі свої питання в письменному виді, і зложите. Тут хоче, а тут не хоче. Кому? Дівочки, це зужити. Алексей, а ви розривайтеся. Тише. Питання діяльності в нашій державі. Скажіть, будь ласка, яким чином і хто вас назначив на... Назначив, засновник. Ну, а яким чином має до вас призначення виконавчик? Ну, так ви ж сказали, що вас назначив виконавчик. Затвердить мене на... Не виконавчий, яким та, рішенням? Реєстраційна палата. Ну, я ще на пам'яті. Ні, ну секундочку. Так ви говорите, реєстраційна палата чи виконавча? Ви що, хочете мені другу розповідати? Я не вибираю послуги по прибиранню і підтриманню цього будинку у технічно належному стані. А ви запитайте людей. Вони ж вони ж кожен уклали договір на прибирання сміття. З ким? З ким? А хто вивозить? Хто вивозить? З ким склали договір? Ну хто вбирає? Подождіть! На вивоз мусора одно, а на прибирання це друге. Ви не рівняєте почки з легкими. Секундочку. Що прибирати? Значить, слухайте сюди. 29 числа цього місяця відбудеться сесія Кіровоградської міської ради, на якій буде розглянуте питання щодо скасування рішення виконавчого комітету, яким затверджений тариф на комунальні послуги по утриманню цього будинку. І з тої простої причини, що при прийнятті цього тарифу не було обговорення із людьми. Люди не знають сьогодні, які послуги повинні надаватись, які надаються і що буде далі. Люди хочуть чітко розуміти, і люди у нас нормальні і готові заплатити кошти, але за роботи, за виконання. Ви нічого не робите. Абсолютно. Значить, не вбирається вокруг дому. Не підтримується. Подивіться. Значить, це 10-й ЖЕК. 10-й ЖЕК покосив. І ми самі все убрали з роботи. Значить, слухайте далі. Значить, не підтримується в належному стані внутрібудинкові мережі по теплопостачанню, водопостачанню. Затікає підвал. Каналізація тече. Пожарні виходи повністю завалені мусором. Ліфт не работает. Ліфт не работает. Значить, скажіть, а за що ви хочете брати із людей гроші? За це, оце, що ви перечислили, усе наладить і потім брати. Коли? За 10 років ви не наладили. Так давайте ви наладьте це все. Ну а потім уже
до людей претензії. Подождите, уже 10 років налажується це. Да. Ну, ще 10 років. Та він сюди приїхав, квартири наші попросили. І кругом вже і апеляційний суд був. Дніпропетровський, все, всі відказ. Ну я ж не вище. Нам не нужны ваші ремонти, нам не нужна то подготовка до ваших. Ми самі все. Нам нужны ордера. Хорошо, а так оце все напишіть. Ми приватизуємо. Куди вам? На лапка 10. На бумагу напишіть. Пошлите, мої предложення.